З нагоди Дня захисників і захисниць України черкаські рятувальники долучилися до армії донорів. Компоненти крові здавали безкоштовно. Сам біоресурс допоможе врятувати життя не лише мирним жителям, а й тим, хто захищає нашу країну від російського ворога. Детальніше у сюжеті. У центрі крові «Біофармаплазма» особливі гості – люди, які рятують життя інших, ризикуючи своїм. Спеціалісти Державної служби з надзвичайних ситуацій долучилися й до донорства. Щоб допомогти військовим нашим, які потребують в цьому. Це ж якби гарна справа. Вони там захищають нас, а ми допомагаємо їм, як можемо. І захисникам, і мирному населенню може знадобитися кров рятувальника, вважає пан Євгеній. Ми, як можемо, тут, в тилу. Допомагаємо. Як ви думаєте, чим донорство може їм допомогти? Як саме? Ну, як саме? Життя. Це їхнє життя теж. Втрата крові, поранення. А де брати ще? Компоненти крові у достатньому об'ємі зберігаються саме тут. За потреби необхідну кількість біоматеріалу передають у медзаклади регіону. Але охочим поповнювати базу ресурсів завжди раді. Потреба в крові у нас є завжди, тому що всі наші лікувально-профілактичні заклади міста та області завжди потребують крові. Це насамперед онколікарня, обласна лікарня. У себе в закладі підтримуємо певний запас 14-денної крові для того, щоб забезпечити всі лікувальні заклади міста та області компонентами крові. Потребу в цьому мають і військові, які перебувають на реабілітації, додає завідувачка відділу комплектування донорів та заготівлі крові. Символічно, у День захисників та захисниць України кілька десятків рятувальників та бійців ТРО поповнили банк крові для порятунку життів наших котиків. Вчора було 60 чоловік із нашої територіальної оборони. Сьогодні ви бачите, скільки гостей наших донорів, теж які мають за професію захищати нашу батьківщину. І якраз сьогоднішнє, якраз їхнє свято. І вони долучилися до такої акції, крім того, що виконуючи свої професійні обов'язки, ще й своєю кров'ю захищають нас. На сьогоднішній день не так важливо, де ти і на якому фронті. Всі ми можемо долучитися до такої доброї справи. Дякуємо всім нашим донорам. Можливість спокійно спілкуватися одне з одним тут і зараз дають нам саме ті, хто зараз на фронті, каже пані Озерянська. Своєю чергою військові з передової передають вітання та кажуть: все буде Україна. Кажуть, що все буде добре і ми переможемо. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу Ільдана.